Це мій товариш, друг і напарник, мій собака Ос. Разом ми вже працюємо на протязі 2 років. У серпні йому буде 4 роки. Він дуже активний, грайливий. Бельгійська вівчарка Ос не тільки вправно долає будь-які смуги перешкод, розповідає його кінолог, молодший лейтенант Степан Вакуленко. Він вправно розшукає вибухівку, як от зараз на відкритій місцевості, і за 20 секунд знаходить. Це без підготовки, це побачили як наживо. Ми з ним неодноразово розміновували деокуповані території, також виявляли не 1 десяток мін. Початок Великої війни Степан з Осом запам'ятали добре, каже кінолог. Ми з Осом зустріли повномасштабне вторгнення у місті Краматорськ. Він сам відчув, так би сказати, на своїй шкурі, що це таке ракетний обстріл, масивний удар. Степан каже, Ос спочатку розгубився в метушні під звуками обстрілів, та ненадовго. У нього був такий переломний момент, коли він сам не знав, що йому робити під час повномасштабного вторгнення, де відчув, що я завжди його охороняю, оберігаю, і він вже більш активніше почав виконувати свої завдання. Він не злякався, він взагалі не боїться вибухів, пострілів і тому подібне. В зоні бойових дій та на звільнених територіях Степан з Осом допомагали саперам, врятували не одне життя, за що Оса нагородили орденом Собаки-Героя України, каже кінолог. Це перша нагорода, яку ми отримали безпосередньо за розмінування і за активну участь у підтримці Збройних сил України. Але я сподіваюся, це не остання його нагорода. Капітан 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» Ольга Поворознюк каже, Ос серед 12 собак-героїв, які прикрашають тематичний календар, створений кінологічною спілкою України. Ос дійсно справді герой, тому що ця собачка не 1 десяток мін знайшла і успішно виконує завдання за призначенням разом із своїм кінологом. Дуже часто, де сапери не можуть з міношукачами знайти міну або саморобні вибухові пристрої через наявність великої кількості металевих обламків, саме собака своїм унікальним нюхом може допомогти саперам і врятувати не 1 десяток життів. За її словами, до календаря увійшли світлини службових собак Нацполіції, прикордонної служби, Нацгвардії. В календар так попали собаки, які були в полоні, які знаходили вибухівку, міношукаві собаки, собаки, які знаходили, допомагали з-під завалів знаходити людей. Тобто дійсно собаки-герої. Зі слів Ольги, кошти від продажу календарів планують витратити на бронежилети, шоломи й окуляри для службових мінно-розшукових собак. А для Оса, каже кінолог, найбільшою винагородою за службу є його рожевий м'ячик, мовою кінологів апортовий предмет, з яким малінуа готовий бавитися хоч цілий день. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.